Робочого тижня на годиннику 8 вечора на календарі 3 жовтня і команда телеканалу Вінниччина готова розповісти про події середи. Тож сьогодні говоримо про таке. Чому діти тікають і чи можна завадити втечі? Поради від поліції. З ресторану на лікарняне ліжко. Масове отруєння в районному центрі. 70 тисяч фахівців для залізниці. Козятинське училище святкує ювілей. Поминального обіду на лікарняне ліжко. Десятки людей отруїлись в одному з ресторанів Могилева-Подільського на Вінниччині. Причина – гостра кишкова інфекція. Серед постраждалих – як діти, так і дорослі. Детальніше про ситуацію далі у сюжеті. Пані Валентина – одна із 24 людей, які потрапили в лікарню з отруєнням. Жінка, як і решта пацієнтів, напередодні була на поминальному обіді в одному з місцевих кафе. Каже, їла багато страв, ніби все було свіжим. Тож про такі наслідки навіть подумати не могла. Пронос і температура 38,5. І почало так, ну як це кажуть, колотити холодно. І накривалося всякими ковдрами, поки оговталася. З подібними симптомами в лікарню звернулося понад два десятки людей. Наразі більшість з них лікується вдома. В медзакладі залишаються лише ті, хто в найважчому стані. Всі майже поступили в середній ступені важкості. Двоє людей були в важкій формі, обезвожені. От, на даний момент знаходиться на стадії лікування четверо вже хворих виписані. Зараз в середньої ступені важкості знаходяться приблизно 10 чоловік. Всі останні в задовільному стані. Кафе, в якому отруїлися люди, під час поминального обіду перевірили працівники Держпродспоживслужби. Відібрали деякі зразки їжі, водопровідної води та обстежили обслуговуючий персонал закладу. Були відібрані зразки водопровідної води. В одному із зразку виявлені бактерії групи кишкової палички та ентерококи. Тобто вода водопровідна не відповідає. Змиви, які були відібрані на кухні, майже 87% забруднені бактеріями кишкової палички. Сказати остаточно, що стало причиною масового отруєння людей, фахівці не можуть. Здійснити розслідування в повній мірі завадила недостатня кількість зразків їжі. Коли працівники Держпродспоживслужби прибули у ресторан, усіх страв на кухні не залишилося. Дуже користується популярністю, завжди схвальні відгуки про нього. Дуже обід був такий ситний, різноманітні страви були. І всі були в захваті від смакових якостей. Ніяких не було там предвісників, все було свіже. Тим часом заклад харчування наразі залишається закритим. Анастасія Голошивець, Богдан Олійник, новини, телеканал Вінниччина. 14 нових амбулаторій збудують у селах на Вінниччині. Про це повідомляють на сайті Вінницької ОДА. Всі амбулаторії будуть однакового типу. За кожною закріплюватимуть автомобіль. Для лікарів побудують службове житло. Перші 5 амбулаторій будуть збудовані до кінця цього року, решту завершать до 2019-го. Для 12 амбулаторій уже виготовлено проектно-кошторисну документацію. І на цьому тижні будуть оголошені тендери. Щодня підлітки тікають з дому, і перелякані батьки метушаться по місту, не знаючи, що робити і думати. Для багатьох втеча дитини – шокова ситуація, для інших – класичний випадок. Однак у дітей є цілком певні причини для втечі, і якщо про них знати, можна їх уникнути. Як себе вести, щоб попередити подібні ситуації, дізнавалась Ольга Боднар. Лише цьогоріч підрозділами головного управління Нацполіції у Вінницькій області зареєстровано 212 звернень щодо безвісного зникнення дітей.
Переважно домівку залишають діти у віці від 14 до 16 років, які виховуються у неповних та малозабезпечених сім'ях. Проблема залишення дітьми самостійно своїх домівок сьогодні досить актуальна. Чим? Порівнюючи з минулими роками, на жаль, вдвічі збільшилась кількість залишень дітьми своїх домівок. Це першочергово вже є ситуація критична тільки в тому, що дитина – це незахищена верства населення. Тобто це кризова категорія людей, яка не може себе захистити самостійно. Вони, йдучи з дому, особливо коли ці діти залишають домівку десь в такому стресовому емоційному стані, вони здатні на будь-які вчинки. За статистикою, діти залишають свої сім'ї через відсутність належного батьківського виховання. Конфлікти в родині, небажання батьків вникати в проблеми дитини, залишення чат без догляду через трудову міграцію дорослих або розпиття ними алкогольних напоїв удома. Та найчастіша причина – конфлікт, непорозуміння, відсутність діалогу між дорослими та дітьми. За 9 місяців цього року ми вже склали на батьків 1482 протоколи. Із них уже сотня протоколів за новими штрафними санкціями. Тобто з кінця серпня до сьогоднішнього дня вже 100 протоколів – це за новими штрафними санкціями з підвищеним цим штрафом. У поліції кажуть, головний чинник для оперативності розшуку дитини – це своєчасне повідомлення до поліції про її зникнення. Ольга Боднар, Богдан Олійник, новини, телеканал Вінниччина. Вінницькі трамваї «Вінвей» отримали нагороду від ЄС. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. За сміливий та інноваційний підхід, а саме модернізацію старих трамваїв у «Вінвеї», Вінниця отримала нагороду разом із бельгійським містом Гент та німецьким Ахеном. На думку комісії, вінницькі трамваї споживають на 40% менше електроенергії та є в 5 разів дешевші, ніж еквівалентна модель. Крім того, мають безкоштовний Wi-Fi та нову систему відображення інформації. На цьогорічній церемонії європейська ініціатива, яка виступає за екологічний, економічний та ефективний транспорт, Вінницю названо одним з найбільш передових міст. Одному з найстаріших навчальних закладів України на Вінниччині 140 років. Уже майже півтора століття у Козятинському вищому професійному училищі залізничного транспорту навчають кваліфікованих фахівців залізничної галузі. За всі роки існування заклад підготував понад 70 тисяч випускників. З нагоди свята колектив училища влаштував концерт, на який завітало багато поважних гостей міста та області. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Професійно-технічна освіта – важлива ланка у структурі залізничного транспорту. Саме начальний заклад забезпечує залізничні організації кваліфікованими кадрами, які в майбутньому стануть професіоналами. Цьогоріч Козятинське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту, яке навчає майбутніх залізничників, відсвяткувало 140-річний ювілей. З нагоди свята до закладу завітали багато поважних гостей. Зала була переповнена охочими розділити радість свята. Працівникам училища бажали невпинного руху вперед, процвітання талановитих учнів та успішного здійснення всіх планів і задумів. Ви готуєте тих людей, які потрібні завжди, які своїми руками печуть хліб, які, ну кожен їздив на поїзді, напевно, як без машиниста, як без провідника. Сподіваюсь на те, що якість підготовки спільно з нами, з нашою допомогою, і це буде, і я вам обіцяю, і це ми вже виконуємо, буде тільки нарощуватися. І ми будемо спільно з вами ні прості часи, ні прості проблеми, але будемо їх вирішувати тільки вперед. Хочу побажати вам успіху і не зупинятися на досягненому, щоб у вас завжди було натхнення. Тому зараз така конкуренція на ринку праці, що зараз перемагають найкращі. Я вважаю, що саме вихованці, саме випускники нашого училища будуть найкращими. За 140 років з навчального закладу випустилось більше 70 тисяч висококваліфікованих спеціалістів. Це і помічники машиніста електровоза та тепловоза, електромонтер контактної мережі, електромонтер колії, провідники пасажирських вагонів, а також інші професії, які потребує народно-господарський комплекс, оператори комп'ютерного набору, перукарі, кондитери та кухарі. До послуг учнів обладнані та відремонтовані кабінети, майстерні та комп'ютерні лабораторії. 140 років – це дійсно великий вік для навчального закладу. Таких навчальних закладів, яким більше за 140 років, всього три. Кожний третій на залізниці – це наш випускник, кожний п'ятий в Укрзалізниці – це наш випускник.
Козятинське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту – одне із найдавніших навчальних закладів в Україні. За словами викладачів училища, 140 років – це дуже визначна дата. За цей час було проведено колосальну роботу. Я вважаю наше училище одним із найкращих училищ на Україні взагалі. А в Вінській області це дійсно найкраще. Це кузниця кадрів для залізниці. На даний момент перспектива працевлаштування досить висока. Також наш учбовий заклад має угоди про ступеневу освіту з вищими учбовими закладами. Тобто наш учень не зупиниться на дипломі училищанському. Він має зростати професійно в вищих учбових закладах. Про переваги навчального закладу розповідають самі ж учні. Кажуть, в училищі надзвичайна атмосфера. І саме тут в перспективі можна стати висококваліфікованим спеціалістом. Викладачі дуже добре об'ясняють. Ми пишемо конспекти, нам постійно показують відеоматеріали, квитки, реферати. Ми все друкуємо, все робимо, нам все дуже чудово пояснюють. Нашій групі дуже повезло вчитися якраз 140 років. Хотів би побажати, щоб в цьому навчальному закладі вчилося завжди так багато дітей, щоб всім було легко вчитись, щоб навчання викладачі їм допомагали, щоб викладачам було легко з дітьми працювати. Це дуже чудовий навчальний заклад. Мені порекомендував мій дядько, тому що він дуже багато років тут навчався. Він сказав, іди, ти не пожалієш. І я дійсно, як сюди прийшла, я не пожалкувала, що я дійсно сюди прийшла вчитися. Загалом в училищі здійснюють підготовку кваліфікованих робітників з 36 спеціальностей. На додачу, з 2008 року до вітчизняного диплому кращі випускники училища отримують міжнародний сертифікат, який дає право працевлаштуватись у будь-якій країні світу. Власники таких сертифікатів можуть претендувати на вакантні посади в міжнародному рейтингу робочої сили. Крім того, училище є учасником міжнародної програми «Освіта без кордонів», в рамках якої співпрацюють з освітніми закладами багатьох країн світу. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Це усі новини про події середи, про які ми хотіли вам розповісти сьогодні. Якщо не встигли побачити найцікавіше, переглядайте наші новини онлайн. А в ефірі телеканалу Вінниччина із свіжим випуском новин побачимось вже завтра. До зустрічі на рідному каналі.